Один за одним ужгородці запалюють свічки. Їх ставлять просто неба на площі Театральній. Хтось мовчки, хтось з молитвою, зі слізьми. Михайло розказує зовсім маленькому сину, чому сьогодні тут. Дивись, синочку, ми ставимо цю свічку за хлопців, які захищали нас, загинули за нас. Ми будемо пам'ятати їх, правда? Кожного з нас. Ці свічки та квіти містяни приносять у пам'ять про хлопців 128-ї бригади. 3 листопада у прифронтовому селі на Запоріжжі російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Їх зібрали для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Наразі відомо про 19 загиблих. Подія не залишила байдужим нікого. Ми знаємо, яке то горе у сім'ях, адже ми не можемо до них приєднатися, але ми віддаємо тут честь. Слава Україні і нашим героям, слава. Це було б неувічливо сюди не прийти і не зробити настільки простий крок, просто прийти запалити свічку. Дуже тяжко про це говорити, стільки молодих хлопців загинуло, дуже шкода. На поминальному вечорі зібралося кілька сотен містян. Волонтери розповідають, вшанували пам'ять про військових і в інших містах області. Знаємо, що і по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через горе, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі. Присутні вшанували героїв хвилиною мовчання, виконали і гімн України. Із лампадок символічно виклали номер бригади 128 та разом промовили молитву. Слово твоє є істина, брати єси воскресіння, життя і упокоєння, спочили храбі твої. Дуже сподіваємося, що це колись закінчиться і ніколи більше не повториться. У жалобі Закарпаття буде 3 дні. Таке рішення прийняли УАВА. У цей час у церквах різних конфесій відбудуться богослужіння. На держустановах приспустили прапори. Ужгородці сподіваються на чесне розслідування справи.